класу. Поряд з ними класний керівник, вчитель української мови та літератури, вчитель вищої категорії, педагог, яка щороку готує переможців мовознавчих конкурсів, Валентина Григорівна Малько. Шкільним подвір'ям крокує 13 дівчат та 10 хлопців, які протягом 11 років пізнавали цікавий світ шкільних наук, прославляли наш навчальний заклад на конкурсах, олімпіадах, турнірах. Серед них найкращі КВНщики, театрали, інтелектуали та спортсмени. Підтримаємо оплесками наших випускників 2014 року. Гучніше оплески, школа! До внесення Державного прапору України, прапору загальноосвітньої школи перших